мене є все, в мене є трактор, в мене є мотоблок, в мене є машина, в мене є всі інструменти, в мене є вся побутова техніка, в мене є все. Я не нуждаюсь ні в чому. Знайомтеся, це Наталія Легка. Жінка десь 20 років, соцпрацівник, працює з людьми, яких, як сама зізнається, недолюблює. Не люблю, так, некоторих не люблю. Каже, мріє поїхати за кордон, щоб заробляти, бо, незважаючи на озвучені статки, хоче, як і всі ми, більшого. Я буду получати 35 тисяч за обходження людини, яка буде лежати, і не буду ходити оце дивитися на цих всіх. Це не громада. Небажання спілкуватися із селянами у соцпрацівниці з'явилося нещодавно. Жителі Слобідки Глушковецької збунтувалися проти Наталії Легкої, бо кажуть, остання ледь не звела у могилу їхню односельчанку. Софія Пастернак, котра перебувала на обслуговуванні в державної помічниці, вже тиждень в реанімації. Вступила до нас 2 липня у край важкому стані з критично низьким артеріальним тиском, з обширними пролежнями. Дезорієнтована. Такий стан могла викликати вживання алкоголю. Люди кажуть, саме соцпрацівниця напувала пенсіонерку, зачинила її від світу і почала професійно обробляти то сама, то за допомогою родичів. Ось так під замком соцпрацівниця тримала пані Софію впродовж кількох місяців. Нікого до неї не пускала і постійно приносила випити. Я бачила в банки баби феньки носила, баночки. Баночки за вінник. Тут я несу їй хліба, несу їй баночки 100 грам і несу цю воду. Мама її. Ось так пані Софія виглядає сьогодні після отриманого державного догляду. Жінка не говорить і не ходить, хоча ще у лютому бігала до сусідки. Вона була нормальна, ходила все. І ще на февралі приходила, батюшка був. І говорить, ко мені прийшла, говорить, Аня, буде батюшка, ти приготавлюйся, батюшка прийде. Все нормально було, в февралі, в цьому місяці. Син Софії Пастернак, пан Руслан, як і селяни, переконаний, такі зміни в здоров'ї матері – справа рук тільки соцпрацівниці. Адже смерть найріднішою вигідна була тільки їй. На мою думку, соцпрацівника мета була, чим пошвидше маму довести, загнати в могилу. Пенсіонерка заповіла усе, три паї і будинок своїй доглядальниці, залишивши рідну дитину ні з чим. У мене немає нічого. Я є перший наслідник майна, я не маю ні паїв, не маю ні хати, не маю нічого. Воно все показується на соцпрацівнику. Пан Руслан переконує, його головна мета не гроші, а здоров'я матері і покарання винних за те, що вона злягла. Чоловік вже звернувся до правоохоронців. Останні почали проводити перевірку. На сьогоднішній день по зверненню ми проводимо перевірку. Матеріали зареєстровані в журналі єдиного обліку. Додатково, коли з'ясую всі обставини, буде прийнято рішення, повідомимо вас. До речі, скарга сина на соцпрацівницю не перша, адже раніше з заявою не у поліцію, до її керівнички звертались селяни. Лариса Василик переконує, ситуацію досліджувала, утім довести нічого не може, хоча переконує, порушення є. Вона не має права приймати подарунок. А це я так розумію, як подарунок. І вона це скрила. Якщо вона носила горілку, то це теж не входить в її обов'язки. Найдивніше те, що соцпрацівниця на камеру жодного із зазначених керівничкою порушень не заперечує. Наталія Легка не приховує, підопічну закривала, бо та боялася. Вона сказала, так, закривай мене на ключ. А вона стала вже ногами погано ходити. Вона не могла, вона закривалася зсередини, ну не могла. Закривай мене на ключ, щоб ніхто до мене не прийшов. І поїла, утім виключно слабоалкогольними напоями. Вона пиво пила. Пиво пила і вино, як є в кооперації вино, таке 3 сімйорки, то я її купляла. За такий догляд, каже соцпрацівниця, і має отримати спадщину. Заповіт не її вимога, а ледь не остання воля підопічної. Мені не треба хати, мені не треба паїв. Жінка виявила свою волю, що от я, якщо я переписую тьоті Наташі, все. Віддавати що-небудь кому-небудь панянка, каже, не збирається, уповає на суд. Син же пані Софії неабияк сподівається на правоохоронців. Каже, таким людям не місце у соціальній системі. Я вимагаю покарати таку людину. Таким людям не місце доглядати старших людей. Такої ж думки притримуються й селяни. А от соцпрацівниця вини у скоєному не бачить і вже переплановує своє майбутнє. Ну, а ті, котрі ще, вибачте, ходять, вони не думають, що буде завтра.
Що завтра прийду до них, бо якщо прийдеться, і закрию їх. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.